Три кімнати, кухня, ванна. З чотирьох контейнерів постає будинок мрії сім'ї Агерн з австралійського міста Брізбен. Тільки пофарбувати стіни і можна заселятися. Більше не завжди краще. Цей будинок компактний і досить прикольний. І головне – недорогий. Один квадратний метр будинку контейнера обходиться у перерахунку у 800 євро. Адже основна структура вже задана наперед. Треба лише поставити контейнери один на одний. Це дуже просто і швидко. У такий спосіб дозволити собі власний будинок можуть і не вельми заможні австралійці. З огляду на гострий брак житла, це гарне рішення. Однак є й недоліки. Приміром, теплоізоляція. Якщо будинок як слід утеплити, у ньому стає тіснувато.